453 порушення правил дорожнього руху, 10 фактів керування у нетверезому стані, 44 факти експлуатації несправного транспорту. Це статистика правопорушень з боку водіїв пасажирського автотранспорту за поточний рік. Враховуючи таку сумну статистику, УДАІ Херсонської області з 20 травня по 20 червня проводить операцію під умовною назвою «Автобус-2014». Проводиться операція «Автобус-2014», ви об цьому знаєте, да? Вас вже проінструктували перед виїздом. Значит, ваша задача – безопасность провозки пассажиров, обеспечить безопасность посадка-высадка пассажиров, чтобы не было с вашей стороны нарушений правил дорожного движения. Самое главное – это безопасность для пассажиров. Особое внимание в этой операции будет уделяться нерегулярным перевозкам, особенно детей в места ихнего отдыха, детских лагерей. Также особое внимание будет уделяться техническому состоянию автобусов. Задля безпеки групових перевезень дітей управління Державтоінспекції готово надавати їм супровід. Організатори, которые занимаются перевозкой детей, они делают заявку в управление ГАІ, в отдел ДПС, и выделяются патрульные автомобили, которые сопровождают их к местам отдыха. Працівники Державтоінспекції приділятимуть більше уваги перевізникам і ставитимуть більш жорстокі вимоги для водіїв пасажирського транспорту. Перевірятимуть як фізичний стан водія, так і технічний стан автотранспорту. Також будуть слідкувати за дотриманням правил перевезення пасажирів на далекій відстані. Зараз Адріан Олексій Ставицький, телеканал Херсон+.